На Донбасі у зоні проведення операції об'єднаних сил за добу незворотних втрат серед українських військових немає. Одного бійця поранено. На Луганській ділянці лінії розмежування було 7 обстрілів. Важке озброєння при цьому не застосовувалось. На Донецькому напрямку було 14 ворожих провокацій. У них заборонене озброєння також не використовувалося. Щодо ситуації на лінії зіткнення станом на сьогоднішній ранок, 3 липня. Від початку цієї доби і станом на 9 годину ранку підрозділи об'єднаних сил зафіксували вже 3 ворожі збройні провокації. Зокрема, вночі, починаючи з опів на 2 і до 4 ранку, противник застосував проти наших оборонців гранатомети і стрілецьку зброю. Це сталося біля Водяного, Кримського і Широкіного. Зазначені обстріли ідентифіковані як неприцільні, тому вогонь у відповідь наші підрозділи поки що не відкривали. І від початку поточної доби втрат у лавах Збройних сил України немає. Ми народилися, щоб жити, а не голодувати. Хочемо працювати, а не емігрувати. З такими гаслами вже 6-й день поспіль виходять на демонстрацію в Каракасі венесуельські медики. Протестувальники вимагають гідної зарплати. Венесуэльские медики умирают от голода и вынуждены смотреть, как умирают без еды их дети, как умирают без лекарств пациенты. Вот поэтому мы здесь, президент Мадуро. Мы будем протестовать, пока вы не поймете, что ответственность за наши зарплаты лежит на вас. А сейчас мы работаем бесплатно. За 2 тижні роботи медики отримують 600 тисяч боліварів. Це приблизно 6-7 доларів США. Нельзя прожить на такую жалкую зарплату. На нее не купить даже кусок мыла. Разве мы должны лечить пациентов просто так? Мы лечим людей, а к нам нет никакого уважения. Демонстранти також вимагають забезпечення ліками та іншою медичною продукцією. Вони кажуть, що майже все обладнання в лікувальних установах непридатне. Економічна криза у Венесуелі загострилася у 2014 році через падіння світових цін на нафту. Національна валюта стала стрімко знецінюватися. У дефіциті опинилися продукти, ліки і товари першої необхідності. Крім того, через посуху в країні почалися перебої з подачею електроенергії та води. Ніколас Мадуро звинувачує політичних опонентів із США в тому, що вони ведуть проти нього економічну війну. Бізнесмени і опозиція заявляють, що причина кризи у невмілому управлінні економікою країни. Верховна Рада України схвалила в другому читанні законопроект, який передбачає посилення відповідальності для неплатників аліментів. Зокрема, з метою захисту хворих дітей можна буде призначати суспільно-корисні роботи порушнику в разі несплати аліментів упродовж 3 місяців. Отже, термін заборгованості для призначення таких робіт зменшено. У разі повторення правопорушення впродовж року передбачається стягнення у вигляді суспільно-корисних робіт на термін від 240 до 360 годин. Щодо осіб, які ухиляються від адмінстягнення у вигляді суспільно-корисних робіт, пропонується встановити адміністративну відповідальність і передбачити покарання у вигляді адмінарешту до 10 діб, а в разі злісного ухилення – кримінальну відповідальність із позбавленням волі до 2 років. Також зменшується до 3-місячної сума сукупної заборгованості зі сплати аліментів на утримання хворої дитини для винесення держвиконавцем постанови про обмеження виїзду боржника за кордон, заборонене керування транспортним засобами, користування зброєю та полювання. Крім того, передбачається автоматизований арешт коштів боржника та встановлюється можливість того з батьків, з ким за рішенням суду проживає дитина з інвалідністю або важкохвора дитина, самостійно вирішувати питання про тимчасовий виїзд дитини за кордон для лікування, навчання, відпочинку в разі заборгованості другого з батьків за 3 місяці. Раніше ця норма діяла щодо заборгованості за 5 років. В Україні з 2019 року обмежать термін використання пасажирських літаків. Про це заявив на брифінгу міністр інфраструктури України Володимир Омелян. За його словами, йдеться про термін використання в 20 років. Станом на сьогодні в Україні можна використовувати літаки віком понад 35 років. Омелян також зазначив, що в Україні 2-й рік поспіль відбувається зростання кількості авіаперевезень. Міністр додав, що Державіаслужба проведе повну технічну ревізію літаків, які роблять нерегулярні перевезення. Покупці Австралії пристосовуються до нових правил у супермаркетах. З початку липня всі найбільші мережі роздрібних магазинів більше не видають одноразових поліетиленових пакетів. За порушення їм загрожує штраф. Покупцям тепер пропонують придбати багаторазові сумки або паперові пакети. У мене вже була така сумка.
Я пользуюсь такими сумками уже некоторое время и довольна. Это не трудно. Нове правило ввели майже у всіх австралійських штатах. За допомогою таких заходів хочуть зменшити забруднення навколишнього середовища. За даними ООН, щороку у Світовий океан потрапляє 8 мільйонів тонн пластику. Ці відходи гублять морських мешканців і птахів, які думають, що поліетиленові пакети і шматочки пластмаси – це їжа і з'їдають їх. Виробляти і використовувати поліетиленові пакети забороняють навіть у країнах Африки. Наприклад, у Кенії порушникам загрожує кримінальна відповідальність.